Дивіться, яка у нас зібралася така різношерстна компанія. Розумієте, тут є ціла Івано-Франківська область. Ми є просто. Я купую не так чи що? Що чорт? Ні, я мав на увазі витока, то є просто вода, то є нічого, то є. Давай, давай, Іван, раз. Дивіться, перший раз. Перший раз ви там записали на камеру. Що перший раз? Бабуся, що молода розказувала, та? Що навчила корову доїти, кроликів годувати, чи не та? А ви відео будете на відеокасеті віддавати чи на диску? А в мене тут сорочка замнулась, можна теж чуть так? Тут можна, то підходити? Що це провокувало? Що нове, що це провокувало? Там уже, там уже. В Бразилии карнавал, то ты ездишь так, знаешь? А, как раз что экстремально. Все нормально, так раз ты не краще. То вы когда учили танец? Просто забавно. Давай, Дюгар, ты как будто бы слива ем. Давай. Як, ще раз покажи. Що пишуть? Я думаю, ти будеш годувати її. Це відео, це відео, відео. Для солідарності, бо я ще типу не пив, я пив вже не білої, рожевої, лимонної. Дуже дякую, що ви нас прийшли привітати. Прийшли на нашу фільму. Тож я розумний, і зато в мене і дитина така.